зараз летить 48 ракет, а через хвилину в іншому каналі вже летить 74 ракети. Чим більше ви поширюєте отаку от інформацію, тим більше ви допомагаєте ворогу охопити панікою всю країну. Я це називаю ракетний синдром. Дуже часто цей синдром існує не як хвороба внутрішня нашого суспільства. Початково, на жаль, його нам насаджує ворог, а потім ми вже його культивуємо. Ключове тут гіперболізація цієї загрози. Це перше. По-друге, що ми можемо із цим зробити? Ми можемо дотримуватися вимог безпеки, якщо ви справді боїтеся ракет і бачите, що ви перебуваєте в незахищеному місці, будь ласка, спустіться в захищене місце і там ви переживете цей ракетний обстріл. На жаль, це явище інколи проявляється в таких формах, що приходить тобі сповіщення від людини, якій ти точно довіряєш, яка служить у війську, яка нібито навіть ознайомлена з усіма вимогами до інформаційної гігієни, інформаційної безпеки, і вона каже: я, звичайно, перепрошую, але цього разу мені сказали знайомий мого кума в розвідці, що оцього разу точно цієї ночі 80 ракет прилетять, тому краще дайтеся до якогось там захисту. Окей, якщо це якимось чином змусить нас дбати про свою безпеку, це одне. Але, на жаль, найчастіше ці мультипліковані повідомлення спрямовані на те, щоб посіяти паніку в дуже широких верствах населення. На це, наприклад, заточені дуже багато анонімних телеграм-каналів, які початково подають таку інформацію у ворожих інтересах, і це справді російські або приховані, або відкриті російські телеграм-канали, а потім це вже підхоплюють наші телеграм-канали, яким треба про щось писати. І от завдання отаких от повідомлень і анонсів – це зародити в людях паніку, і задача максимум – це якось змусити, мабуть, наше керівництво і командування капітулювати, тому що якщо Україна зупиниться десь і капітулює, ну, або, скажімо так, домовиться на якомусь часовому або територіальному проміжку, то є така думка, що ці ракети далі не летітимуть. Ні, це неправильне враження. Ракети можуть летіти аж до того часу, поки вони будуть в арсеналі в Росії, і поки Росія хотітиме чинити вплив на Україну, на наші об'єкти військової інфраструктури, на наші військові частини, на наші військові позиції, на наші інфраструктурні об'єкти, залізниці і так далі, ну, в тому числі на цивільні житлові квартали. То от чим більше ви поширюєте отаку от інформацію, тим більше ви допомагаєте ворогу охопити панікою всю країну. Нам це точно не потрібно. З іншого боку, нам потрібно зберігати холодну голову і не допускати оцих от емоційних гойдалок. Нам потрібно, щоб наше сприйняття і загроз, і війни загалом було адекватним і йшло на такому от, на рівні готовності, але на рівні такої тверезої, холодної, серйозної готовності до різних проявів, але не до чогось такого дуже космічного, дуже такого, що от ми всі помремо.